Усім привіт! Сьогодні в нас буде мега-огляд моції від Галі Баловни. Ми взяли полуницю, манго та грушу дарблю. Взагалі я взяла собі грушу дарблю, Юля собі полуницю. Двох ми взяли манго. Давайте відкриємо манго спочатку. Воно було заморожене. Взагалі ми вже куштували ці моції, ми знаємо, що це смачно, але манго я не пам'ятаю, ми куштували? Ні. Мені здається, ні, манго ми не куштували. Ось таке. Воно трохи заморожене, але все одно, ми вже не можемо терпіти. Давайте. Дуже подобається цей крем. Ось так це виглядає. Дуже смачно. Оцінка, Юля, твоя? 9/10. Ну, напевно, 8-9. Ну, це непогано. Здається, не вистачає начинки. Відкриваємо кожен свої емоції. Яке? Огрітне. Куштуємо. Смачно. Давайте, куштуємо. Так, ну що, оцінка, Юля, яка твоя оцінка мого моці? Мабуть, 5/10. Мені ні, в мене 8. 8/10. А Юліна я оцінюю на, напевно, навіть 10. Мені все ж таки воно більше сподобалось. А твоє? Ти оцінюєш? 10. 10? Все, топ. Ми усім радимо скуштувати моці. Це дуже смачно. Окей, бувай!